Її звуть Осяня Лізовна. Хазяйка Ліза. І вона у нас Масяня Лізовна. Канавал Масяня Лізовна. Привітайтеся. Покажи свої лапки золоті. Ось. Балакуча. Скажи, що ти хочеш сказати? Не хочу писати писанки, не хочу. Чуєте? Ну, кажи. Кажи, що ти хочеш сказати. Ще. Подивись, які дітки гарні. Подивись сюди на екран. Бачиш, Ліза? Кажи, кажи. Сердиться. Ну що, ми будемо починати про писанки тут навчатися, а ти можеш побігати, так? Чуєте, вона не хоче вчитися. Ой, ой. Біжи. Хвостика, прибирай свого. Ну, вітаю вас, дітки. У нас буде запис. І якщо ви щось не зрозумієте, то можна буде повторно подивитися. Але він одразу не з'явиться. На те, щоб створити запис цього відео, мені теж потрібен час. Але вам не потрібно поспішати і виконати завдання терміново. Тобто навпаки, треба робити якісь перерви, щоб ви не сиділи постійно біля комп'ютера, бо це дуже, ну, не можна цього робити. І зараз я вам покажу, що сьогодні ми будемо з вами вивчати. Всі наші завдання будуть на порталі Всеосвіта. Я вже розказувала, як знайти цей сайт. Але давайте ще разочок я трошки покажу, бо ви маленькі у мене, і вам будуть допомагати батьки. Якщо ви щось не знаєте, не вмієте, то можна вже і вчитися, бо ви ж можете вже читати. І ну, прийшла пора, трошки треба навчитися не тільки гратися в комп'ютерні ігри, а натискати кнопочки мишки, щоб кудись увійти, щось перейти кудись на інші сторінки інтернету. І нехай вам саме для цього допомагають батьки. Не завдання виконувати, а як керувати мишкою, як знайти свій кабінет, де знаходиться завдання. І як там зі мною можна спілкуватися? Якщо ви пам'ятаєте, у мене є YouTube-канал. І тут наверху вгорі, де є картинка яскрава, праворуч, бачите, написано слово «кабінет учня». Бачите? Це я зараз для вас створила, щоб ви могли... Ви могли дуже просто, швидко знайти цей кабінет. Вам просто треба сюди натиснути, і все, ви вже є в кабінеті учня. А ось тут треба натиснути на жовтеньку кнопочку і написати тут свій код доступу. А код доступу я давала батькам і ще раз дам. Нехай вони вам допоможуть, якщо ви не можете мені написати, задзвонити і перепитати, де цей код, тому що ми зараз не можемо зустрітися в студії писанкарства і треба якось це дистанційно. Але я вам нагадаю, що у нас є код доступу. І зараз я батькам ще раз відправлю посилання, ой, трошки не те посилання, не фотоальбом, а фотоальбом не студія писанкарства, а там, де наші коди доступу. Ось вони зроблені як фотографії.
Ну, хто у нас тут є? З присутніх. Крістінка. Чехирьова Крістіна. Бачиш свій код доступу? 255. Тобто можна з цієї фотографії переписати свій код доступу. Ану, давай запам'ятаємо. І ми зараз зайдемо в твій кабінет за цим кодом доступу. 255246. Що там на 258, так? Тепер давай зайдемо в твій кабінет. Я там завдання створила для тебе. Набираємо сюди 255-24-658. Якщо з вами поруч сидять батьки, то вони нехай вам вас навчать, де взяти код доступу, де його записати. І потім, щоб дитинка сама могла увійти в свій особистий кабінет. Зараз я роблю маленьку перерву, мені треба Масяню Лізівну відправити, відпустити. Не хоче вона навчатися, побігла. Зараз ми знаходимося в кабінеті саме Крістіни нашої. І вона побачить, що тут дуже багато вже завдань. Але на час дистанційного навчання ми можемо провести тільки 5 занять. 5. А тут є багато. Треба сюди натиснути, де написано слово «усі». І тут є слово «дистанційно». Зараз ми навчаємося дистанційно. І тут вже є перші 2 заняття. Ну, вони тут написані уроки, бо це так сайт створює автоматично. І там все написано уроки. Але не звертайте на це увагу. Завдання, заняття, урок. Ну, яка різниця? Сьогодні у нас з вами тема пазл, писанка, ружа з хрестиками. А в середу ми будемо проходити цей урок. Якщо вам хочеться, можете місцями сьогодні пройти цей урок. А в середу пазл писанку. Але розповідати, розказувати буду я сьогодні ось цю тему пазл писанка ружа з хрестиками. А розподіл яйця на 8 трикутників я розповідати зараз не буду. Це буде заняття в середу, добре? І так, починаємо пазл писанка рожа з хрестиками. Ми виконувати завдання не будемо. Я тільки покажу і розкажу, як це зробити. А потім я буду вимикатися. І ви будете виконувати цей урок самостійно, пізніше. І можна зробити перерву, попити чай, а потім повернутися. Гадаю, що постійно сидіти біля комп'ютера, це, ну, не треба робити такого. Виконати урок. Ось цю оранжеву кнопочку треба натиснути, щоб цей урок відкривався. Тут є деякі нагадування. Ти перейшов на сторінку проходження уроку, як називається тема, скільки завдань, можна це почитати, бо ви вже ходите до школи і читати давно вмієте. Виконати цей урок. І ось ці 2 завдання шукаємо. Перше завдання, і написано, це я для вас написала, склади писанку. Тут, в цій рамці, бачите рамка? Якщо ви натиснете ось сюди, ви перейдете на сайт пазл писанка. І я не побачу, що ви склали цю писанку. Якщо ви тут залишаєтеся і будете ось так брати мишкою ці шматочки і збирати писанку, то я побачу, як ви виконуєте завдання. Навіть мені тут буде видно, скільки часу на це витратили. А ось тут внизу є зразок, ось така писанка, можна подивитися. А ось це привід, це підказка, бачите?
можна відкрити собі посередині підказку, і на це місце, там, де ви бачите ці шматочки, ці зірочки, ось туди і ставити свої ці шматочки. Це я зараз роблю в кабінеті Крістіни. Тобто я не буду складати, я просто показала. А батькам треба не скласти цю писанку, а показати, як це взяти шматочок мишкою, де треба натискати на мишки, щоб можна було пересунути ці шматочки, щоб склалася писанка. Ось в цьому можете попросити батьків, щоб вони вам допомогли. Якщо ви писанку до кінця не складете, наполовину, нехай буде, нічого страшного, але тоді вам буде трошки складно виконувати завдання, і коли я вам буду бали ставити, то я не дуже високі їх поставлю, тому що писанка буде не до кінця складена, але нічого страшного в цьому немає. Давайте подивимося друге завдання. Напиши відповіді на питання. Я цей урок створювала давно, і дехто з діточок вже його пройшли. Я проаналізувала і подумала, що треба трошки простіше зробити питання. І тут вже є зміни. Наприклад, Поліна Кінзікєєва, ти вже проходила цей урок, я бачила, і зараз, можливо, ти не впізнаєш, тому що я тут трошки все змінила, і тут вже інакше виглядає. Вже тут не 5 питань, а 4, а було 5. І питання інші. І вам треба ось тут внизу написати відповіді. Можливо, ви не можете, тому тут теж може батьки або бабусі допомогти написати. Ось перше питання. Ця писанка триколірна? Питання. Треба написати слово «да», «так» чи «ні». Все, більше не треба нічого писати. Якщо це дві літери, можливо, ви обійдетеся без допомоги батьків. Потім поставити один і відповідь, два і відповідь, щоб я бачила, на яке питання ви відповідаєте. Друге, в який колір фарбували писанку перший раз? Якщо вона у вас ще не складена, ну, складно буде її уявити. Тому все ж таки перше завдання треба виконати. Третє, скільки червоних зірочок на писанці? Ось ви її складете і подивитесь, скільки там червоних зірочок. І четверте, вже трошки складніше питання. Порахуй маленькі хрестики на писанці на всій площині яйця. Якщо вона розбита, взагалі хрестиків не видно. А ось один бачу хрестик. І ось ще виглядає. Треба її скласти і уявити її кругленьку, покрутити її в уяві своїй. Як я вам малювала на дошці, наприклад, малюнок, і ми рахували, скільки трикутників, скільки ромбиків, і порівнювали зі справжньою писанкою. Я казала, що на справжній писанці більше вдвічі, а на дошці з іншої сторони не видно малюнок. Почитайте ще разочок четверте завдання. Порахуй хрестики на всій площині яйця. Тобто треба не тільки подивитися на малюнок, а ще уявити писанку зі всіх боків. І ви пам'ятаєте, як ми пишемо писанку, розподіл, розміщуємо знаки, символи. Ну, в даному випадку у нас на писанці будуть хрестики і зірочки. І треба цю писанку уявити і порахувати ці хрестики. Це складне буде питання. Писати писанку в традиційний спосіб не обов'язково. Це дуже небезпечна техніка. Треба гарячі писачки, вогонь відкрити. Якщо ви працюєте вдома без мене, я не можу це покладати на відповідальність батьків, бо наші мами не ходять на наші заняття, вони самі не дуже знають і вміють. І навіть якщо вони
можуть бути присутніми, все одно вони не очікують, де може бути небезпека, що там неправильно свічка встановлена, вона може впасти і може запалати там, наприклад, серветка паперова на столі. Тому давайте ми не будемо такі завдання виконувати як обов'язкові. Якщо дуже сильно хочеться і долучаються до роботи батьки, то я не проти, можете написати по-справжньому цю писанку наполовину. Наприклад, у вас є писачок, є свічечка, і мама буде спостерігати за вами, але у вас немає фарби. Ну, можна тільки написати писачком і нічого не фарбувати, просто зберігайте цю писанку. І ми пізніше, коли будемо знову в студії писанкарства, можна принести цю коробочку з писанками недомальованими і пофарбувати пізніше у нас в студії писанкарства. Нагадаю ще раз, що писати по-справжньому воском, писачком писанку вдома не обов'язково. Ви вже побачили, які простенькі два завдання. Просто скласти писанку і відповісти на чотири запитання. А тут я ще написала: зроби на всяк випадок скрин чи фотографію складеної писанки. Ви, можливо, не знаєте, що і як зробити. Ви просто, коли ви складете цю писанку, ви її не розбивайте, бо тут буде позначка, таке, стрілочки кругленькі. Якщо на неї натиснути, то писанка знову буде розбита. Або якщо ви перейшли, ось сюди на сайт пазл писанки, то я ж не побачу нічого. Якщо ви хочете мені, ну, як би то сказати, доказати, що ви склали цю писанку, то можна на всяк випадок її сфотографувати з екрану. І якщо ви захочете зі мною поспілкуватися, можна ось тут в кінці урока написати мені звичайне письмо, наприклад: Тетяна Олексіївна, я не зрозуміла, де ви там побачили хрестики на писанці, я їх не знайшла. Наприклад. А ще тут можна, ось тут скрепочка така є, це додати фотографію. Ось, наприклад, ви фотографію зробили писанки і хочете мені відправити, ну, доказ, що я склала писанку, чесне слово, ось вона, подивіться. Бо коли будуть завдання такі, що треба обов'язково мені відправити фотографію, то тут буде ну, таке завдання прикріпити файл. А в цьому уроці такого завдання немає, тому що я просто так побачу складену писанку. Якщо ви її тут складаєте, я її так побачу. Не треба нічого фотографувати, якось мені доказувати. Я просто буду бачити, що ви її склали або половину склали. Ось тут складайте. Зайшли, увійшли в кабінет на свій урок і прямо тут і складайте. Нікуди не переходьте, добре? А я буду бачити те ж саме у себе в кабінеті вчителя. Ми з вами зараз вимикаємося. Ви можете зробити перерву, а коли буде бажання, повертайтеся сюди, проходьте цей урок. А коли я поставлю оцінку, бали, ось тут у вас праворуч з'явиться грамота з оцінками. Це не обов'язково. Ці бали, оцінки, це не дуже так серйозно, як в школах. Але просто тут ці бали ставляться в грамотах, як в щоденник. І коли ми в кінці навчального року підведемо підсумки, ми порахуємо, ось, у кого будуть найвищі бали. Ті дітки отримають диплом успішного писанкаря, художника. Бачу, малюють тут же. А якщо ви, наприклад, небагато балів будете мати, ви просто не отримаєте диплом успішного писанкаря. Ось і все, нічого такого страшного і дуже такого обов'язкового у нас не буде. Але всі уроки
їх буде 5. Я намагаюся створити для вас різними, щоб вам було трошки цікаво. Я б хотіла подивитися, хто з вас найгарнішу писанку намалює зараз на екрані. А ці каляки-маляки можна, мабуть, витерти, якщо зможете. Давайте на прощання, ви мені тут намалюєте щось, тому що ми це записуємо, і я можу ваші малюнки залишити в запису. І наступні діти, хто буде передивлятися цей відеоурок, можуть побачити, що ви намалювали писанку. Бачите, ви тепер не такі сміливі. Ну, намалюйте. Я вам покажу, де це. Хто там вже малював? Навчіть нас всіх. Так, це має бути демонстрація екрану, там десь інструменти, зараз я покажу. Ось тут коментар. Бачите, тут олівчик є. Знайдіть у себе такий олівчик. І тут можна ще пофарбувати. А ось ластик, це витерти. Рисувати лінії можна взяти. Так, спробую я щось намалювати. Ой, ні, не хочу лінію. А як же це? Повтор. Можна витерти. О, лінію витерла. А якщо я намалюю ось таке вам коло, можете тут намалювати сонечко? А ось ще одне коло. Це вже не заняття, це маленька забава в кінці нашої зустрічі. Ой, яке сонечко вийшло навколо. А якщо уявити, що це писанка, і сонечко намалювати всередині, а не навколо кола. О, хтось розподіл малює. Молодці. Цікаво. А ось ця зелененька писанка ліворуч, порожня. Намалюйте тут щось. О, хто це у нас художниця? Хто це? Розкажіть мені, хто це пише? Бо тут написано Володимир, це підписано ім'я батька, мабуть. А я ж бачу, що тут тільки мої дітки. Ваші мікрофони включені, можете відгукнутися. Хто у нас такі гарні писанки намалював? Ну, я дуже рада, у нас така цікава, весела зустріч вийшла з Масяною Лізовною. Давайте прощатися, бо дуже довго сидіти за екраном комп'ютера не треба. До побачення! До побачення.